Ще один медзаклад Вінниччини став кисневонезалежним. Станцію встановили у Ладижинській міській лікарні. Кисень підтримує життя під час операцій при хронічних патологіях дихальних шляхів та допомагає швидше одужати пацієнтам із коронавірусом. У цій лікарні для них є 70 ковід-ліжок і майже половина заповнена хворими. Більшість із них дихають через маску або ж взагалі знаходяться у реанімації на СіПАП. Кисень у нас був завозний. Єдиний постачальник монополіст ДПР-газ, який постачав медичний кисень в Вінницькій області. Ми залежали тільки від них. Це вимагало і наявність пустої тари, і рук робочих, які мали ці балони перекидати. Ну і відповідно і вартував він недешево. На сьогоднішній день ми повністю незалежні ні від кого. Остання закупівля була півтора місяці назад кисень. Новий кисневий генератор підключений до загальної мережі закладу та безперервно забезпечує киснем усі відділення. Коли станція працює на повну потужність, може видати 750 літрів кисню на хвилину. Голова обласної ради В'ячеслав Соколовий переконаний, максимальна кількість лікарень на Вінниччині повинна бути кисневонезалежною. Кисень в процесі лікування коронавірусу – це чи не один із самих ефективних інструментів, коли хворі попадають в стаціонар. І в пікові періоди захворюваності ми спостерігали дефіцит кисню, тому кращого, як кисневі станції, немає. В Ладижині кисню вистачає, процес лікування йде за графіком. Потужний агрегат із видачі кисню працює також у Центрі інфекційних хвороб. Крім того, кисневі станції уже працюють у Гайсині, Жмаринці та інших містах. І процес їх встановлення продовжується. Вакциновані українські пенсіонери безкоштовно отримають смартфони. Про це на третьому Dia Summit заявив президент. Мовляв, переваги цифрової держави мають бути доступні усім, незалежно від віку. Нову державну програму попередньо буде запущено у квітні цього року. Які моделі смартфонів роздадуть українцям, нині невідомо. Водночас голова Мінцифри зазначив, що окрім мобільного телефону, літні українці отримають і пільговий тариф. Головна умова – повний курс вакцинації від COVID-19.